Продовжуємо випуск. Ви коли-небудь бачили останній дзвоник, який виглядає, наче справжній концерт? Педагоги та учні Запорізького ліцею «Захисни» кажуть, це свято традиційно проходить із виступами та військовими традиціями. Останній дзвоник – довгоочікувана подія для всіх школярів. Ці ж хлопці не просто випускники, а ще й мають військове звання. У ліцеї «Захисник», окрім навчання, учні опановують і військову підготовку. Тому останній дзвоник тут святкують особливо яскраво, із вшануванням армійських традицій. Ліцеїсти стають на коліно. Це є церемонією прощання із прапором ліцею та навчанням у закладі. Самі ж випускники кажуть, за 2 роки «Захисник» став для них рідним домом. На святі ж виступали і нинішні ліцеїсти, показавши те, чому навчилися. Сьогодні захід останнього дзвоника. Я закінчив 2-й курс, це випускний курс, тому це останній день у цьому ліцеї для мене. Буде рукопашний бій, буде виступи з автоматичними карабінами, також будуть співати пісні наші ліцеїсти. У цьому році випускається більше 100 ліцеїстів. Привітав випускників заступник директора Департаменту освіти і науки облдержадміністрації Віктор Захарчук. За його словами, учні цього навчального закладу завжди показували високий рівень знань. Вони є переможцями багатьох конкурсів і олімпіад. Сьогодні 17-й випуск. І вам 17. Мабуть, і ви, і ваші батьки знали, що такий ліцей створений, і через 17 років ви попадете сюди. Я знаю, що протягом цих 2 років ви надзвичайно старалися, ви пройшли курс, той, який вам давали ваші ротні, взводні, ваші вчителі, вам допомагали батьки. І я знаю, що ті хлопці, які сьогодні стоять перед нами, це наше майбутнє. Самі ж ліцеїсти продемонстрували гостям заходу свої вміння. Цей яскравий виступ із автоматичними карабінами був спеціально підготовлений учнями та педагогами ліцею. Самі ж вчителі навчального закладу кажуть, пишаються своїми випускниками. Сьогодні дуже таке ярке, видаючеся мероприятие, яке запам'ятається всім ліцеїстам і, я думаю, їхнім родителям. Я всем хочу пожелать им, чтобы мечты их не сбылись в жизни, чтобы они поступили в те учебные заведения, куда они планировали, чтобы все было у них хорошо. Привітав випускників і запрошений колектив кінологів. Вони показали вміння собак, мінімальний та абсолютний курс дресирування. Самі ж ліцеїсти станцювали свій випускний вальс та почули останній дзвоник. Педагоги навчального закладу кажуть, пишаються всіма своїми нинішніми та колишніми учнями, серед яких вже є почесні громадяни та навіть герої України.